Йдемо далі. В Авдіївці не припиняються обстріли. Місцеві жителі бояться виходити з будинків. 11-річного Сашу Січового поранило в ногу дорогою до магазину. Хлопчик вже пройшов курс реабілітації, але до нормального життя так і не повернувся. Чому? З'ясовували наші журналісти. Ну, сьогодні от було вроде утром нормально, а от зараз опять почали стріляти. Кожен постріл для 11-річного Сашка – це шок. Після поранення навіть найвіддаленіші звуки вибухів викликають у нього жах. Бабуся намагається завжди бути поруч. Зустрічаю онука біля школи. Коли сильно стріляють, я боюся. Раніше він так вроді і не боявся, а зараз боїться. Додому йти усього кілька хвилин. Навколо розтрощені будинки, осколки і перелякані люди. У нас пулі були во дворі, ми їх збирали на городі і во дворі. Одна пуля взагалі у нас літню кухню застряла. У будинку Валентина стіни посічені уламками снарядів, у вікнах тріснуте скло. Жити тут дуже небезпечно. В друге вікно попало. Теж ми були вдома, але ми були з Сашою в залі сиділи. Попала пуля. Через обстріли хлопчик на двір не виходить. Тут же на підвіконні робить уроки. Світло і добре уроки робити. Ну, буває, що ноги болять, я там віддихну. Йому подобається математика, фізкультура і футбол. До поранення захищав ворота шкільної команди. Ці медалі і кубок – його головна гордість. Це було в тому році за лучшого воротаря. Ми тоді зайняли перше місце по міні-футболу, соревнування зі школами. Зараз від тренувань довелося відмовитися. Саша думав, що поранення взагалі поставить хрест на заняттях спортом. Куля зачепила ногу. Це сталося вдень посеред вулиці, коли Саша на велосипеді їхав до магазину. Черкнула, якраз от влетіла от в резиночку в эту і застряла прям так. Недільки три ми пролежали, а потім нам дали путівочку по 13 метрів. І ми поїхали з ним в Слов'янськ. Ми там пробули где-то 21 день. А зараз взагалі нічого не болить, я зараз бігаю, все нормально. Валентина Васильівна для онука найближча людина. Його рідний батько помер, мати через пияцтво позбавили батьківських прав. Найважчі часи були, коли 5 місяців не платили пенсії. Тоді виживали завдяки гуманітарній допомозі. Продукти від Ріната Ахметова сім'я отримує і зараз. Дякую йому, звісно, велике за цю допомогу. Крім його, більше нам не допомагає ніхто. Дякую велике. Дай йому здоров'я. Завдяки гуманітарній допомозі в Авдіївці виживають тисячі людей похилого віку, інвалідів, багатодітних родин. Привозять практично кожен місяць. Привозки десь около порядка 3000 в місяць наборів привозять взрослих і десь 200-250 наборів дітей привозять. Майже 500 міст і сіл Донбасу регулярно отримують продуктові набори Ріната Ахметова. Допомагають мирним жителям по обидва боки лінії розмежування. Вже роздано 10 мільйонів 700 тисяч наборів виживання. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. Сабиття, канал Україна.